генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Сьогодні у нашій програмі «День поля» у господарстві «Агрорось» Підволочиського району, село Буснів, 550 років. З нагоди першої згадки про це мальовниче село відбулися урочини, а родзинкою свята стало освячення фігури Матері Божої непорочного зачаття. Вже вкотре переконуюся, що трудолюбиві, господарські люди дають собі раду за будь-яких обставин і за будь-яких умов. І в цьому ми мали змогу переконатися, побувавши на агрозаході у господарстві «Агрорось» Підволочиського району. Близько 60 чоловік приїхали сюди на семінар «Програма вирощування сої» від компанії ТОВ «Сервіс Агрозахід». Спочатку всі зібралися в будинку культури, щоб послухати виступаючих. А потім усі присутні поїхали на поле, де до уваги гостей були детально представлені всі сорти сої. Саме головне, що ми всі хочемо вчитися і бачимо, що люди теж вчаться, в них гарні поля. Треба займатися новими перспективними сортами. Тут, наскільки я бачу, урожай зріє десь 35 центнерів. По тій технології, що вони займаються, це передова перспективна технологія. І я дякую за те, що наші колеги тернопіляни такі вирощують урожай. Саме головне показати практично людям, бо розказувати це одна справа, а тоді, коли він дивиться, вже бачить на полі результат, ну скажімо, можливий вже результат, вони зразу ж, скажу так, приймають рішення, і вже навіть сьогодні вже від двох господарств поступила заявка чи замовлення на поставку насіння. Конкретно, якщо брати цього насіння, яке ми зараз бачимо, посіяне на полі, це терек. Сою вигідно вирощувати? Вигідно вирощувати. Якщо було б невигідно, ці представники товаровиробників, які сьогодні на полі є присутні, вони б цим не займалися і не задавали дуже багато запитань, якщо ви замітили під час теоретичної частини. Сільське господарство – то локомотив, який є економіку країни. Посіви сої дуже мають достойний вигляд і будемо дивитися, щось для себе переймати. Ми можемо підняти рівень України за рахунок забезпечення білком, що ми беремо від сої, тобто ми можемо мати достатньо тваринництва, щоб забезпечити себе і при тому на рівні не тому, що ми сьогодні споживаємо м'ясо, а на рівні того, що споживає Західна Європа, і експортувати, я думаю, в будучому, в близькому майбутньому в Євросоюзі і мати змогу продавати якісну кількість, велику кількість м'яса. З іншої сторони, ми можемо відновити потенціал наших ґрунтів за рахунок, знову ж таки, органіки, які ми одержимо від тваринництва, яке перейде за рахунок сої, кукурузи, можливо, в частині, але ми говоримо про сою сьогодні. І будемо мати достатньо органіки, щоб наші землі знову ж давали кращий урожай і менше залежати від мінеральних добрив, яких на сьогодні в Україні є досить мало. У нас практично є один завод в Сумах, який робить фосфор. Є працюючих на сьогодні два заводи азотних і жодного, який дає калій, жодного, який дає якісь суміші в одній гранулі і так далі. Це все ми закупляли в основному з Росії, меншу частину з Білорусі, і поставки зараз немає. Тому є певні проблеми. Я думаю, це є самим простішим рішенням цього, що ми можемо в майбутньому спокійно господарювати, не зменшуючи, вже і збільшуючи, і не мати залежності від постачальників, таких ризикованих, як наші східні сусіди. Такі зустрічі є дуже корисними для аграріїв, адже люди мають можливість обмінятися власним досвідом і почерпнути щось нове і перспективне від інших керівників та спеціалістів області і регіону. А ще на таких заходах відбуваються презентація перспективних сортів, засобів захисту рослин сучасної техніки. Рівень цього господарства «Агрорось» відповідає вже, я неправильно сказав, не відповідає, а краще, ніж господарства Франції, Німеччини, Англії. Самі показники говорять про це.
коли урожайність пшениці 96 центнерів, майже 100 на всій площі, а не на окремих полях, коли ріпак поза 47 центнерів, це більше, ніж у найбільш розвинутих сільськогосподарського відношенні країнах Європи. Тому можна тільки поаплодувати цьому господарству. І от сьогодні ми знаходимося на сої, тут кукуруза. Теж чудовий вигляд, тому такий семінар доцільний для того, щоб переймали цей такий вже виробничий досвід, технологічний досвід і інші учасники. Ми бачимо, що приїхало дуже багато людей, десь біля 100 осіб, і вони приїхали теж побачити і перейняти для себе все те нове технологічні рішення, які є на сьогодні в цьому господарстві на цих полях. Соя – це продукт такий, який потрібний, це не просто… Соя дуже гарно продається, має гарну ціну. Це дуже хороший попередник для більшості культур. Вона підвищує родючість ґрунту, нагромаджує азот в ґрунті за рахунок того, що фіксує азот з повітря. Тобто не потрібно носити селітри, а ми беремо з повітря азот, де його понад в складі повітря 71% азоту. І таким чином вирішуємо проблему економіки, бо не купляємо селітру, і екології, бо якщо вносимо селітру, мінеральний азот, він вимивається частково і занітрачує підґрунтові води. От я дивлюся, от під ногами у нас, то вроді би ґрунт, тут гарний ґрунт, це чорнозем. Так, тут ґрунти гарні, родючі ґрунти, і десь… Але все одно потрібно йому? Потрібно, тому що винос великий. Угу. Якщо такі йдуть урожаї, з ґрунту, з урожаєм виноситься азот, фосфор, калій, інші макро- і мікроелементи, їх треба повертати, бо якщо не удобрювати поле через 3-4 роки, не буде таких урожаїв, і поле збідніє, гумус втратиться родючість. Тому цього не можна допустити, і треба повертати, що взяв з ґрунту, треба повернути. Отже, повинен бути господар, не тільки вижимати з ґрунту, щоб продати, а знати, що він вже працює на роки, якась повинна бути система обробітку. Так, ви праві, і ми бачимо тут на полях цих, і з розмов під час семінару ми бачимо, що тут норми добре вносяться такі, які не дозволять збіднити ґрунт. І без сумніву, що це буде прибуткове господарство, бо при таких рівнях урожайності, незважаючи на те, що ціни не такі, які мали би бути комфортні, задовільняли виробника, але тим не менше вони виходять на непогані показники економічні. Цей рік Бог дав гарну погоду, сприятливу для врожаю, і до всього ми стараємось дотримуватись оптимальних технологій вирощування, хоч це в наш час досить нелегко. Тому що зараз бачимо, яка ситуація є, ціни ростуть, долар росте, всі засоби захисту прив'язані до долара. І ми не можемо, хоча дуже стараємося забезпечити оптимальну технологію, але як бачимо, це трошки виходить, трошки не виходить судити людям сьогодні приїхали. А вроді би виходить, поля заврожаїлися. Побачимо. Досить непогано зібрали, скажімо так, зернові, ріпак, пшеницю, ячмінь. Я думаю, що і по сої буде непоганий результат. По сої, кукурузі, то що ще залишилося. Вже другий день поля, другий раз день поля у вас. У нас вже взагалі-то третій день поля цього року, так. І планується ще в нас по кукурузі день поля. А господарству «Агрорось» є що показати і чим похвалитися, бо тут команда працьовитих людей. Сільське господарство в Україні – це є локомотив економіки. А що потрібно, в першу чергу, для аграрія? Аграрію потрібно, щоб йому держава допомагала, однозначно потрібно, щоб допомагала, закони писала, які би йшли йому на потреби. Але на сьогоднішній день, коли йде воєнні дії, аграрію потрібно не заважати. Він сам зможе виростити, сам зможе по нормальних цінах реалізувати. А коли ми говоримо про те, що аграрію потрібно допомога в експорті зерна, та ні, сьогодні є контракти, сьогодні є вже контракти і за границю, сьогодні є контракти і по всьому світу. Так що допомога держави повинна бути в тому плані, що якісь семінари проводити, якісь наукові дослідження і так далі. Є господарства, які працюють дуже стабільно, постійно, показують хороші, гарні результати, а є господарства, які ростуть, які удосконалюються, які черпають все нове з науки. І таке саме господарство сьогодні, де проводиться семінар, це «Агрорось». Керівництво в лиці Олександра Феодосійовича, агрономи, вся керівна ланка, і вплоть до найменшого
працівника, це і тракторист, і люба людина, яка обслуговує техніку і посіви, вони йдуть в ногу з часом. Те, що було 10 років назад, це давно вже екстенсивний підхід до роботи з господарством. Сьогодні вже ми працюємо зовсім по-іншому, по-інтенсивному. І приклад цього господарства якраз на лиці. Село Буцнів Тернопільського району 550 років. Одна з легенд розповідає, що начебто дуже давно ватажок давніх поселенців на ім'я Буц заснував на березі річки Серед неприступну фортецю. Біля неї виникло поселення, яке згодом так і назвали на честь засновника Буцневу. Ще одна розповідь гласить, що село було засноване на території колись густо порослої буками. Ще більш романтична легенда пов'язує назву села з Бузьками. Так воно чи ні, але теперішня назва Буцнів видається досить мелодійною і гарною. І живуть тут люди, які люблять своє село і роблять все для того, щоб воно було краще. Тому на 550-річчя села зійшлися всі, і малі, і великі. З'їхалися з усієї округи. В нашому селі все було. Мали ми пана, який мав 99, я хочу повторити, 99 фільварків. Він був заможний, він на свій кар'єр в Буцневі був. У нас був спиртзавод, у нас була вляжарня, два млини. Так що люди, можливо, могли жити. Як війшли, завели колгоспи, звичайно, все, погіршилося життя. То всім ясно, життя стало гірше. Але дякувати Богу, що ми маємо газ, маємо воду багато, пів села вже воду мають. Дякувати є керівники, які керують селом, є ті самі підприємці, жертводавці, які допомагають у школі, і в клубі. І маємо школу, як в других селах школи не було, але початкові, то в нашому селі. Ще як я ходила в школу, то наша школа вже була тоді семирічка, а зараз вона вже 10 класів, 12 класів. Та й довольні батьки, всі довольні. Головне, щоб був мир. Головне то, щоб в нас вже був мир, щоб ми всі могли потішити тим, що маємо. Ну, а за мир молимося, благаємо. Спочатку у двох церквах провели богослужіння, молилися і просили ласку Всевишнього Бога, в руках якого доля народів, щоб справи повів так, як бажаємо, щоб був мир і спокій на землі, щоб не вмирали діти і не лилася кров. Потім всі зійшлися біля каплички Матері Божої непорочного зачаття, а капличку будували більше року. Головним організатором та меценатом був депутат сільської ради Богдан Назвальський. В цьому селі народилася його мама, в цьому селі живе він, в цьому селі люди вибрали його депутатом, і він оправдовує їхні сподівання, організувавши будівництво такої чудової фігурки, що тепер стоїть при в'їзді в село. Сьогодні є воістину велике свято в нашому селі, бо це день народження села. І в знак цієї великої ювілейної події ми освятили фігуру Божої Матері, яка є прекрасним взірцем смиренно-мудрості, яка є прекрасним взірцем покори і достоїнства. І тому ця фігура, яка стоїть на окраїні села, буде Божим благословенням і материнською опікою для всіх, хто буде входити чи виходити з того села. Сьогодні воістину велике свято, тому що ми сьогодні повинні навчитися цієї особливої євангельської смиренності і покори, яку залишила для нас Пречиста Діва Матері. Пам'ятаючи слова євангельські, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Це свято на фоні неспокою нашій ненці Україні, на фоні воєнного конфлікту, але ми віримо, що під Божим покровом, під молитовним Божою опікою, під покровом Пречистої Діви Марії наша ненька Україна захистить свої рубежі, і ми будемо в мирі, в злагоді жити і дякувати всемилостивому Спасу і поклонятися Пречистій Діві Марії. Сьогодні свято для нашого села 550 років. За цей час село побачило багато чого. І сюди приходили зі своїм військом і Богдан Хмельницький,
Перебували тут і монахи Василіяни, маємо тут в селі, як сказав отець Олег, багато чудотворних ікон в Україні, зокрема в нашому також, у нашому храмі є ікона Матері Божої, яка прославилася багатьма чудами, багатьма зціленнями. А не свято сьогоднішнє трошки є сплямлене тим, що переживаємо важкі часи встановлення незалежності. Так, я не обмовився, саме стаємо незалежною державою. Стаємо свідомими християнами, громадянами, свідомими людьми. І мусимо тут бути певними, що без Божої допомоги ми не зможемо подолати ворога. Сьогодні радісна подія зібрала нас, всіх наших односельчан, в цьому прекрасному місці, в нашому рідному прекрасному селі, в селі Буцнів. Сьогодні ми відзначаємо 550 років нашого славного села. Села, яке прекрасними людьми, які тут гарно працювали, предками нашими, дідами, нашими батьками і нашими зараз сьогоднішніми дітьми, нашими онуками, які тут, на цій землі. Сьогодні я дуже схвильований, тому що я народився в цьому селі. Мені дуже приємно, що сьогодні ми дожили до такої знаменної дати і відзначаємо цю прекрасну подію. Хоч вона смутком відзначається. Звичайно, вона дуже смутком, і ми до неї йшли вже дуже десь якийсь певний період відкладали, і але все-таки вирішили провести це відзначення нашого 550-річчя села. Зараз держава стала на поріг нового етапу життя, і завади великі для формування всіх підрозділів і влади, і помічників влади. Тому треба зараз нам трошки стерпіти ці тяжкі години, цю тяжку ситуацію пережити і допомогти країні своїм і матеріальним внеском для того, щоб вибороти той мир, ту свободу. А сьогоднішнє свято, яке святкує Буцнів, відомий мені вже на протязі майже 45 років, я віддала 20 років праці цій громаді, дітям цього села, воно свідчить, що реально виборота і свобода слова, і свобода віри. І це повинно бути фундаментом, міцнити народ, єднати народ і подарувати мають ця свобода і ця єдність, подарувати нам мир, злагоду, дружбу і побороти ворога, який неспокійний із-за того, що ми вибороли цю незалежність, що ми вибороли цю свободу слова і волю свою. Ти чуєш, як шумить Дніпро, як лине пісня солов'їна, то все на щастя, на добро, то наша рідна Україна. Вишита колоссям і калиною, вигойдана співом солов'я, звешся величаво Україною, земле зачарована моя. А серед безмежних просторів України маленькою цяткою на карті позначено мальовниче село Буцнів. Ой, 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 ой
хочемо підняти дух нашого народу в селі і взагалі народу нашої держави, щоб ми могли достойно показати світові, хто ми є, чиї землі ми є діти. Незважаючи, де б нас не розкинула земля, ми, українці, будемо завжди пам'ятати, що та земля, яка нас народила, ми ніде вже в світі не знайдемо. Для мене сьогодні дуже хвилюючий момент, бо я останні дні на Україні. Так склалося, що Господь кличе незвідані світи. Але я думаю, кожного з нас є своє завдання – присвятити себе Україні в той спосіб, який ми можемо. Ви знаєте, багато було різних нюансів, чи проводити це свято, чи не проводити. Але все ж таки ми вирішили всі разом громадою зібратися для того, щоб об'єднатися, всі спільно в одну думку, щоб згадати все, що було в нашому селі раніше і що відбувається зараз. Зараз дуже таке наболіле наше, так як всього народу, і в нас в селі є те, що чотири наших хлопчики, такі, які зараз перебувають в зоні АТО, захищають нашу Україну від вторгнення наших російських сусідів на нашу територію. Але все ж таки ми молимося за них, за їхні повернення. І першою частиною нашого свята було посвята каплички Матері Божої. Ми спеціально готувалися до цього свята і до посвячення цієї фігурки через те, що ми хочемо, щоб ця Матір Божа, наша цариця, об'єднала в нас в одне ціле, в одну горсточку таку, щоб не було роз'єднання. Через те, що ми є одна сім'я, ми є одна громада, а держава Україна починається з цього маленького і з нашого села Буцнів. Тому ми раді всім гостям, які сьогодні присутні на нашому святі. Бажаємо всім злагоди, миру, любові, Божого благословення. Нехай всіх буде мир і спокій. Ще також у нас такою є частинкою доброю, я вважаю, в нашому селі. Те, що ми прийняли наших сусідів з сходу. Це є люди, які залишили свої домівки і мусили приїхати до нас тут, де більш спокійніше, де є мир, де спокій. І навіть наша школа прийняла першокласника зі сходу. Ми раді прийняти всіх, хто би мав бажання, людей, яким на даний час сьогодні важко в Україні. Молимося за них, молимося за тих наших хлопців, які відбувають там, і за мир, і спокій в нашій Україні. Заснули мальви біля хати. Вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, ще від мене. І тільки мати не засне, мати не засне, ще Весні розсвітає воно, і звенить голосними піснями. Кожен день на радість їм молодіє наш Буцнів. Тут народився я, Буцнів, любов моя.
Святим столом посідаєм гуртом, дружніколі нікому не тісно. Недаремно гуцнів називають усі, ще здавен наше сонячне місто. Кожен день на радість сім молодіє наш гуцнів. Тут народився я, гуцнів любов моя. Ви дивилися програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедро-щедро врожаю, а ще задоволення від своєї праці. На все добре.